Із 3 січня 2020 року вартість проїзду у громадському транспорті вкотре зросла. Тепер маршрутки по 8 гривень, трамваї, тролейбуси та метро – по 6. Ігор Маковцев, директор департаменту транспорту та транспортної інфраструктури, здорожчання пояснив тим, що перевізники створили кращі умови перевезення, тому і вартість зросла. Проте сам Ігор Маковцев визнає, що не всі маршрутки сьогодні можуть похвалитися добрими умовами, а пасажири і далі нарікають на сморід у маршрутках, великий і не завжди зрозумілий інтервал руху електротранспорту. Для студентів подорожчання проїзду особливо відчутно, адже їм доводиться їздити по кілька разів на день між навчальними базами. Дніпряни переважно готові платити більше, проте все, що поки мріють про значно якісні умови та професійну поведінку водіїв. Ну, зарплати ж не ростуть, а проїзд більше і більше. А умови в маршрутках ніяк, чесно. Умови водителі везуть людей, як дрова. Ось це от наші водителі, все. Ну, типу, я на просьбу зупинити, вони як би не реагують ніяк. Хотілося б, щоб більше все-таки по місту їздило маршруток і не стоять в кілометровій очереди на маршрутку. Сидіння, як би, все таке ж одинакове, затягане, страшне. В общем, нічим не відрізняється. Що по 8, що по 3, що по 30, все одинаково. Нету комфорту такого, щоб можна було платити за такі гроші. Прохладно літом, тепло зимою. Проще вже їздити на маршрутках, чим на трамваях. Просто постійно по учебі їздимо, різні корпуси, постійно кататися і дорого. 4 рази точно виходить. На учебу обратно і на тренувальну обратно.